За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 2 грудня, крім півдня, сніг та дощ. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, туман, на дорогах місцями ожеледиться. У західних областях значні опади. Температура вночі від 1 тепла до 5 морозу, в день від 2 морозу до 3 тепла. На Закарпатті, Вінниччині, Дніпропетровщині, на Луганщині до 7 тепла. У південній частині вночі 5-12, в день 9-16 тепла. 3 грудня у західних та північних областях сніг та дощ. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вночі на заході країни значні опади. Температура у північних та західних областях вночі 0,5 морозу, в день близько нуля. У центральних областях вночі 0,5 тепла, в день 5-10. Нарешті території вночі 4-9 тепла, в день 10-16. По Київщині вночі у суботу невеликий сніг. Температура від мінус 1 до мінус 4. В день від мінус 3 до плюс 1. У неділю вночі від мінус 3 до плюс 1. Мокрий сніг, в день від 0 до плюс 3. Дощ та мокрий сніг. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У Києві в суботу температура вночі мінус 1, мінус 3, невеликий сніг. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В день мокрий сніг та дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Мінус 1, плюс 1. У неділю вночі 0, мінус 2. Помірний мокрий сніг. В день 0, плюс 2. Дощ та мокрий сніг. 4 грудня в Україні зниження температури на 3-7 градусів.